завжди задають питання. Так багато квітів. Тут декілька, ви розумієте, декілька сотень, вірніше, декілька тисяч квіточок цих. Виникає питання, а де ми діваємо стільки насіння? Насіння тут не утворюється. Тому що тут я в попередній групі такий трошки маленький лікбез ботаніки провела. Ну, я думаю, може вам не треба, ви знаєте. Ви всі знаєте, що таке двудомна рослина. Ви, люди дорослі, ви всі знаєте, що таке статеві органи клітки. Знаєте, є маточки, фактично це жіночі статеві органи, і є пиляки, і ті чоловічі статеві органи. Пилок з пиляків потрапляє на маточку. Таким чином проходить запилення, утворюється насіння. Є такі рослини, більшість таких, у яких і пиляки, і маточки, вони кінці. Є такі рослини, в яких пиляки і маточки в різних кінцях. А є такі рослини, в яких по цій квіточці знаходяться на різних екземплярах. Наша ця пальма, вона однодомна. Тобто, тут є і жіночі, і чоловічі квіточки, але вона влаштована так, що спочатку, от зараз, розпускаються тільки чоловічі квіточки, в яких є пилок. Потім, коли вони повністю оцвітуть, посипляться чоловічі квіточки, тоді тільки розкриваються жіночі, а запилити їх вже немає чим. Тому насіння утворюється чисто випадково, надзвичайно рідко, дуже маленькі кількості. Замородження вже купують?